Доброго дня, шановне учнівство! Мене звуть Ганна Яковенко. Сьогодні ми поговоримо про найважливіший аспект нашого життя – збереження здоров'я. Обмін речовин, метаболізм – центральна складова функціонування наших клітин, органів та їх систем. Ми розглянемо, як виникають деякі порушення метаболізму і як їх уникнути. Порушення обміну речовин називаються хворобами метаболізму. Вони виникають через генетичні мутації внаслідок нераціонального харчування чи через вживання неякісної питної води. Деякі спадкові порушення метаболізму ми розглянемо, вивчаючи генетику. Сьогодні мова піде про ті з них, які виникають, якщо певних хімічних елементів не вистачає, або вони надходять у надмірній кількості. Ми постійно обмінюємося з оточуючим середовищем речовинами і енергією. Одні сполуки надходять в організм під час процесів дихання та живлення, інші видаляються з організму. Але що трапиться, якщо якоїсь речовини надходить недостатньо чи забагато? Часто нестача або надлишок певного хімічного елементу у їжі або воді викликає хворобу. Саме про такі випадки ми і поговоримо. Наш організм потребує певної кількості багатьох хімічних елементів, за нестачі яких він функціонувати не зможе. Наприклад, кальцій, потрібний для побудови кісток, зубів, входить до складу сухожиль. Він необхідний для сідання крові, м'язового скорочення, багатьох інших важливих процесів. Багато кальцію міститься у молочних продуктах, рибі, особливо консервованій, яйцях, горіхах, деяких свіжих овочах. Добова потреба – близько 1 граму. Ознаками нестачі кальцію у організмі можуть бути судоми, оніміння шкіри, конвульсії, серцева аритмія, крихкість кісток. Втрата кісткової маси і патологічні зміни у будові кісткової тканини внаслідок нестачі кальцію називаються остеопорозом. У осіб, що страждають на остеопороз, переломи кісток трапляються частіше. До того ж, зламані кістки в них гірше зростаються. Особливу увагу вмісту кальцію у раціоні слід приділити літнім людям. Ризик розвитку остеопорозу з віком збільшується. Порушення обміну кальцію в організмі, наприклад, при його надлишковій кількості у питній воді, може стати сечокам'яна хвороба. У нирках або сечовому міхурі можуть утворюватись камені різного розміру – від піщинки до декількох сантиметрів. Вони порушують функціонування сечовидільної системи, можуть стати причиною сильного болю. Іноді така хвороба потребує навіть оперативного втручання. Інший важливий елемент – ферум. У організмі людини його 3-4 грами. Він є складовою гемоглобіну – червоного пігменту еритроцитів, який транспортує кисень до клітин організму. Також ферум входить до ферментів дихального ланцюга мітохондрій і багатьох інших важливих сполук. За нестачі феруму виникає анемія. Її симптомами можуть бути блідість покривів, втомлюваність, задишка, зниження розумових здібностей, порушення сну. Ферму потрібно в залежності від віку від 10 до 18 міліграмів на добу. Він є у червоному м'ясі, печінці, бобових, зернових, свіжих зелених овочах. Найкраще засвоюється ферум, що міститься у м'ясі. На жаль, через брак білкової їжі, через дефіцит цього важливого елементу страждають близько 2 мільярдів людей у світі. Із ферумом пов'язані порушення метаболізму іншого характеру. Вони виникають, коли він надмірно потрапляє у організм або надто ефективно засвоюється. Через надмірне накопичення цього елемента у організмі можуть виникати хвороби нирок, печінки, серця, суглобів. Важкі порушення обміну речовин виникають при недостатньому надходженні із їжею йоду. Цей елемент входить до складу гормонів щитоподібної залози – тироксину і трийодтиронину. Нестача цих гормонів у організмі називається гіпотиреоз. Його ознаки – втомлюваність, слабкість, депресія, апатія, сповільнення мислення, навіть слабоумство. Особливо важливий йод для дітей.
Брак цього елемента називається йододефіцитом. Якщо його критично не вистачає у дитячому віці, може розвинутись тяжке порушення розумового і фізичного розвитку – кретинізм. У деяких місцевостях через нестачу цього елемента у багатьох людей виникає розростання щитоподібної залози – ЗОП. Хвороби, що виникають у певних географічних регіонах, називаються ендемічними. Приклад такої хвороби – ендемічний ЗОП. Запобігти нестачі йоду і пов'язаних з нею проблем можна, якщо вживати багато на цей елемент їжу – морепродукти, бобові, горіхи, фейхоа і особливо морську капусту. Зверніть увагу на мапу рівня йододефіциту по країнах світу. Україна знаходиться у зоні помірного йододефіциту і вживання йодованої солі є доречним. За даними ВООЗ, хвороби щитоподібної залози, у тому числі пов'язані з нестачею йоду, посідають друге місце серед ендокринних хвороб у світі після цукрового діабету. До складу емалі зубів входить флуор. За нестачі у організмі флуору виникає карієс, але якщо його забагато, розвивається інша патологія емалі – флюороз. Зазвичай флюороз виникає при надлишковій кількості цього елементу у питній воді. І так само, як і ендемічний ЗОП, буває характерний для певної місцевості. Буває і так, що хімічний елемент, якого у організмі зазвичай достатньо, стає дефіцитним через його надмірні витрати. Прикладом може бути натрій. Він є головним катіоном плазми крові, регулює осмотичні властивості клітин, необхідний для проведення нервового імпульсу. У плазмі крові людини міститься близько 0,9% натрій-хлориду. У нормі ми отримуємо достатньо цього елементу із їжею. Але за деяких обставин баланс натрію може змінитися. Ми знаємо, що фізична культура корисна. Та якщо ви приймаєте участь у довготривалих спортивних змаганнях, як марафонський біг, то із потом будете втрачати не тільки воду, а й іони – натрію, калію, магнію. Втрата натрію може призвести до гіпонатриємії – зменшення кількості елементу у плазмі крові. Увага! Такий стан буває небезпечним для життя. На відміну від дефіциту йоду, ферму чи кальцію, він може розвиватись швидко, за лічені години. Симптомами гіпонатриємії є запаморочення, судоми, втрата свідомості. В результаті може розвинутись набряк мозку. Щоб запобігти такій ситуації, вживайте під час тривалих фізичних навантажень спеціальні напої – ізотоніки. Рекомендувати такий напій повинен спеціаліст із спортивної медицини. Більш частою є інша ситуація. Кожен з нас хоч раз у житті потерпав від кишкового розладу. Слід розуміти, що при блюванні та поносі ми втрачаємо багато води і чого ще правильно – іонів електролітів. Тому людині у такому стані слід пити не просто воду, а спеціальні регідраційні розчини, наприклад, регідрон. Важливо! Чим молодша дитина, тим небезпечніша для неї втрата води та електролітів. Тому регідраційний розчин повинен бути у кожній домашній аптечці. Якщо у вас є маленькі братики або сестрички, поцікавтеся у сімейного лікаря, як такий розчин приготувати у разі потреби. Таким чином, ми з'ясували, що важливим є вміст хімічних елементів не тільки у їжі, а й у питній воді. Питна вода призначена для необмеженого безпечного вживання людиною. Покращення якості питної води є одним з головних факторів збільшення тривалості життя у багатьох країнах світу. Які ж ознаки якісної питної води? Показники якості води бувають фізичні – колір, смак, каламутність, запах, хімічні – мінералізація, твердість, pH, біологічні – наявність вірусів, бактерій, паразитів. За всіма показниками вода має бути чистою. Сьогодні ми поговорили про порушення метаболізму, які виникають при нестачі певних хімічних елементів або їх надлишку. Та для здорового життя потрібні не тільки ці хімічні елементи,
А ще багато чого. Поживні речовини, вітаміни, вода. Про принципи раціонального харчування мова піде наступного разу. Будемо здорові!